можна згадати минулорічну так звану статтю Путіна про історичну, про єдиний народ і таке інше. І ця стаття стала предметом вивчення в Збройних силах. Тобто це, як в радянські часи, політробота була така. Тоді Леніна читали, ну, робили вигляд, що читали. А тут, я думаю, такі читали і такі відповідні дії відбувались. От. Я не буду зараз поглиблюватися, це дійсно окрема тема, щоб торкнутися, ну, принаймні, більшість тих наративів, тих міфів, на яких будується російська ідеологія. Я хотів би про головне сказати, що російський погляд, причому це офіційний, умовно кажучи, науковий, історичний, він взагалі не передбачає якихось відхилень. Тобто існує єдина правильна історія, де Київська Русь – це передтеча саме Московії, що київський князь Володимир хрестив в російському Криму, як тепер, ну, і таке інше. Тобто тут ніяких альтернатив бути не може. І головне, що спотворення історії в тому, що Росія ніколи ні на кого не нападала. Вона завжди така була мирна, а всі хотіли до неї приєднатися. Ну і таке інше. Я хотів би торкнутися одного конкретного міфа стосовно нашого ж Донбасу. Існує такий наратив і доволі популярний, що Донбас ніколи не був Україною. Це було якесь дике поле, куди прийшли західні, це вони не відкидають, що західні інвестори. Але насправді в них грошей не було. Той самий ЮС створив акціонерне товариство, він зібрав гроші переважно російські, але ось побудував металургійний завод за рекордні терміни. От. І ось почався розвиток Донбасу. Донбасу, який вже через 50 років стає символом оцієї соціалістичної перебудови. Я пам'ятаю, в Донецькому краєзнавчому музеї є постер, плакат часів громадянської війни. І там написано, ну, красиво це зроблено, і написано «Донбас – серце Росії». Потім такий наратив, як «Всесоюзна кочегарка». Ну і тому подібні речі, які будувалися саме на тому, що тут нічого не було до побудови промисловості. Хоча, звісно, не можна казати, що там була велика кількість населення, але люди жили і на Донеччині, і на Луганщині. Тим більше, що і Донеччина, і Луганщина не однорідна. Коли каже Донбас, то Північна Луганщина каже, ні, ми не Донбас, ми Слобожанщина. Так само і в Маріуполі, то не Донбас, це Приазов'є. От. Прийшло на згадку, що десь в середині 90-х років в домі побуту Кальміус святкувалося 500-річчя створення Кальміуської паланки війська Запорізького. Тобто це територія, яка входила в юрисдикцію Запорізького війська. А Запорізьке військо, вибачте, важко назвати російським утворенням. Отже, такий міф. До того ж, я вже казав про особливості формування населення. Дійсно, в Донецькій області десь 10% населення всього жили в селах. Але села були переважно українські.
не лише українські, ми знаємо, на півдні області в результаті напівпримусового переселення греків з Криму ще до захоплення Крима Росією. Грецькі села, до речі, в мене моє прізвище балканське має походження саме звідси. Мої предки жили в селі Стила, і там було доволі багато балканських прізвищ. Я не кажу болгарських, бо такі саме прізвища і у македонців. От, і це, мабуть, говорить про те, що в Криму жили представники різних етнічних спільнот, і, мабуть, ці південні слов'яни були асимільовані греками. Тобто вони говорили грецькою, але прізвища свої зберегли не грецькі. І, відповідно, в нас на Донеччині є Папазове, Стоянове, ну і таке інше. От, тобто, історія регіону почалася не всередини 19 століття. І я пам'ятаю, був в комісії міської ради по увічненню пам'яті Джона Юза. Це десь середина 90-х років. І після цього такий пам'ятник був поставлений біля третього корпусу ДПІ. От. Але існувала доволі правильна, як мені здається, точка зору в цій комісії, що варто розраховувати не саме з Юзовки історію міста Донецька, а з тих населених пунктів, які тут були задовго. Та саме Олександрівка, Смолянка і таке інше. Але перемогла така офіційна точка зору, що рік народження Донецька – це саме 1869. Але поряд Макіївка – це 18 століття, Маріуполь, ну і Бахмут, чи Бахмут, правильно казати. Бахмут – це 500 років, це теж таке ще козацьке поселення. Тобто оцей радянський міф, який використовується теперішньою Росією, та і в ДНР, і ЛНР, що це споконвічна територія Росії. Дійсно, з точки зору політичної належності, ну, воно входило до складу Російської імперії. Так само, як і абсолютна більшість теперішньої території України. Але це не означає, що ці землі були саме російськими. Більш того, якщо дивитися на етнічні корені, то частина Воронізької, Курської, Белгородської областей – це етнічні українські землі. Но це не означає, що ми будемо висувати претензії. Ми якраз прибічники міжнародного права і нерухомості кордонів, але така історична реальність.